Експозиція буде розміщена у 4 залах. Роботи, які планують виставити, датовані другою половиною 20-го сторіччя. Нагадаємо, в той історичний період Україна входила до складу СРСР. Тоді головним напрямом у мистецтві був соцреалізм. Тому й не дивно, що особливо заохочувались твори історико-революційної та військової тематики. Але крім офіційного мистецтва, було також і неофіційне. Це були художники абстрактного напряму, художники, в творах яких проявлялися, були в творах яких були прояви класичних авангардних течій. Наприклад, існувало також ряд художників, що добре почувалися в модерністичних експериментах. Існувала поряд із іншими течіями потужна така неофольклорна хвиля художників, які намагалися знайти, працювати на засадах такої ідентифікації національної. Представники усіх цих різноманітних течій будуть представлені в постійній експозиції музею. Окрім живопису, відвідувачі матимуть можливість побачити скульптуру та графіку. Більшість робіт представлена такими визначними школами, головними, скажімо, школами, це, умовно кажучи, Київською школою, Львівською школою, а також багато робіт представлено художників із Чернівців, Тернополя, Одеси, Луцька, Хмельницького, навіть є роботи луганських художників. Це буде своєрідний зріз історії українського мистецтва другої половини ХХ століття. Слід зауважити, що значна частина цих робіт раніше ніде не експонувалася. Тому у музеї впевнені, всім людям, які цікавляться сучасним мистецтвом, нова експозиція обов'язково сподобається. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.